Говоритимемо про ситуацію у Херсоні та області із головою Херсонської військової адміністрації Олександром Прокудіним. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю, студія. Розкажіть нам, будь ласка, як в Херсоні минула ніч і от уже частина чистого четверга пройшла? Ну, щодо вчора, російські загарбники 46 разів атакували території звільненої Херсонщини. Загалом із різних видів озброєння випустили 186 снарядів. На сам Херсон 5 разів обстрілювались, поцілили в територію заводу. Також під масованим ударом росіян опинилося село Висунці Музиківської громади. Через обстріл в оселях вибито вікна, пошкоджено покрівлі, теплиці, сонячні батареї. На жаль, день не минув без жертв серед мирних жителів області. Через російську агресію одна людина загинула, дві дістали поранення. Сьогодні також ворожа авіація вдарила по селі Зміївка Бориславського району керованими авіабомбами. Росіяни поцілили в будівлю місцевої школи. За попередньою інформацією, одна людина загинула, ще одна дістала поранення. Також сьогодні ворог обстріляв і село Микільське Дар'ївської громади. Поранення дістав 52-річний чоловік. У стані середньої тяжкості до медзакладу у Херсоні його доставили наші вже військові. І зранку, з самого ранку, росіяни обстріляли парк у Дніпровському районі Херсона. Через ворожу атаку травми несумісні, на жаль, з життям отримав 45-річний чоловік. Отак у нас відбувається в Херсонській області і Херсоні. Пане Олександре, ці керовані авіабомби стали уже ледь не щоденною практикою ворога, так? Так. Кожен день цими бомбами обстрілюється Херсонська область. В таких умовах регулярних обстрілів, як Херсон та область готуються зустрічати Великдень? Які заходи безпеки будуть, можливо, додаткові вжиті? Ну, для нас головне, аби великодні свята на Херсонщині пройшли безпечно. Ми розуміємо, що протистоїмо терористам, котрі не минуть можливості вбити більше мирних жителів. Далеко ходити не буду. У другий день Страсного тижня, 11 квітня, російська армія обстріляла церкву в Херсоні. Вдарили підло по храму Різдва Пресвятої Богородиці. Пошкоджений там дах, стіни і вікна. Добре, що через цей обстріл ніхто не постраждав. А якби в цей момент в храмі проходили богослужіння, трагедії було б не уникнути. Ми не маємо права наражати людей на небезпеку, тому на Раді оборони Херсонщини прийняли декілька важливих рішень, покликаних зробити Великодні та свята безпечніше. Ну, перше – це скупчення людей під час Великодніх свят, а також проводити богослужіння у церкві в період комендантської години, котра триває з 20.00 до 6.00 ранку, заборонено. І друге – це відвідувати кладовища та місця з поховань заборонено. Це вимушені заходи через міну небезпеку, по-перше, що стосується кладовищ, та високий ризик російських ударів. Тому прошу жителів Херсонщини поставитися з розумінням та неухильно дотримуватись заборони. Адже це запорука вашої безпеки. Тобто, взагалі, святити пасочки не вдасться в Херсоні, так? Чи в денні години якось можна буде це зробити? В денні години можна, окрім комендантської години. Угу. Просто, щоб намагатися уникнути скупчень. Але, мабуть, зараз в Херсоні і скупчення важко уявити, тому що людей у місті не так багато залишилося у порівнянні із періодом до повномасштабного вторгнення. Скільки зараз в Херсоні людей проживає? Близько 60 тисяч, це п'ята частина до війни. І щодо мінної небезпеки, напередодні двоє цивільних так підірвалися на міні в Херсоні, так це відбулося? Так, це було в Херсонській області. Трагедія сталася у кар'єрі поблизу села Тягинки. Там автівка з цивільними натрапила на вибухівку.
залишено росіянами. Там одна людина загинула, один постраждали. Пане Олександре, ця вибухівка була просто посеред дороги чи якимись польовими дорогами люди їхали? Да, польова дорога. Тобто уникати точно усіх не центральних магістралей, так, посадки, все заборонено. Зрозуміло, дуже сподіваюся, що відносно спокійним буде цей день у Херсоні і в області. Дякую, що долучилися. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.